Мої вітання, колеги. Як би це зараз дивно не звучало, але я перебуваю в самому центрі історичного Києва. Зліва від мене знаходиться поштова площа, фунікулер, а справа річковий вокзал та, власне, набережна. Однак зараз за моєю спиною ви можете побачити досить нетипову картинку для історичного центру міста. Це будівля, яка знаходиться буквально в 200 метрах від річкового вокзалу. І вона повністю обмальована різного роду графіті. Це як і малюнки, так і надписи, та навіть зізнання у коханні. Тож ми вирішили опитати у киян, як вони до цього ставляться, і в більшості своїй вони говорять, що це не є неприпустимим, особливо для центру Києва. З чим я, власне, і погоджуюся. Прошу послухати. Цього не потрібно бути взагалі, в принципі, неважливо, де в центрі чи не в центрі. Для цього повинні бути відведені місця, там, де це можна робити офіційно. Боже, скільки довго як робили цю площу, так гарно зробили, стільки вклали коштів, а вони таке розмалювали, я на них весь час ругаюсь. Вони стрибають із цих парапетів, вони поламали всі кущі, вони розмальовують, вони плюють, поламали всі лавочки. Куди це годиться? Як з'ясувалося, зі слів киянки, яку ви тільки що мали можливість почути, це роблять скейтери, які зазвичай тут катаються в більш теплу пору року, восени та влітку. Однак результати їхнього катання ми можемо вже бачити. Це повністю споплюжена будівля та ще й поломані лавочки. Тож залишається сподіватися, що вони все ж таки зрозуміють, що це не місце для такого роду графіті. Тож на цьому в мене все.